Близько 3 тижнів залишається до одного з найбільших для чернігівців свят – Дня міста. Урочисті заходи з покладанням квітів у сквері імені Попудренка заплановані на 21 вересня. А от велика культурна програма радуватиме містян з 24 до 26 числа. Все починається з п'ятниці, все починається з Красної площі. Ми запрошуємо прекрасний, відомий колектив, це академічний симфонічний оркестр філармонії з своєю яскравою програмою. Це буде на Красній площі, просто небо, і всі бажаючі можуть уже в п'ятницю відчути цей подих. В суботу, 25 вересня, до Чернігова мають прибути військові духові оркестри з різних куточків України. Подібний захід містяни могли побачити, наприклад, на святкуванні у 2019 році. Все це дійство почнеться марш-парадом орієнтовно о 15-й годині в суботу. І фінал фестивалю військових оркестрів – це буде понизя Катерининської церкви, де ми побачимо унікальне тату від кожного провідного військового колективу України. І ввечері, звичайно, нас традиційно в суботу очікує яскрава програма наших хедлайнерів. Ми з ними ведемо перемовини і сподіваємося, що вони приїдуть. І це буде приємним сюрпризом. В управлінні культури та туризму міської ради наголошують, програма святкування Дня міста залежить від ситуації з COVID-19 у Чернігові. Якщо кількість хворих сильно зростатиме, деякі заходи можуть скасувати. Остаточне рішення прийматимуть у муніципалітеті орієнтовно 15-17 вересня.